життя яскраве, і я хочу ним насолоджуватися. І сьогодні мені захотілося потанцювати. І ось я тут, у танцювальному залі. Привіт, потанцюємо. Привіт, із задоволенням. Знайомтесь, Олена Чинка, чотирикратна чемпіонка світу зі спортивних танців на візках. Українська збірна зі спортивних танців на візках – одна з найкращих в світі. І цього року вона посіла перше місце за кількістю нагород на чемпіонаті світу. Олександр Поліщенко, Олена Чинка, Україна! Я раніше думав, що не зможу танцювати, але коли побачив, як танцює Надія Савченко, зрозумів, що в мене теж є шанси. Ти майстер спорту міжнародного класу. Чи можу я в тебе за кілька хвилин цих щось навчитися? Я думаю, так. В основному винувати, якщо жодо партнер. Не так повів. То зараз ми зробимо разом поклон. Ти мене виводиш так раз, до себе, два, і прокручуєш три, і показуєш на мене на партнершу. О, і робимо поклон, чотири. Як давно в Україні стали популярними танці на візках? 20 років тому. Це почалося тут, в клубі «Березі». Все починалося з реабілітації і переросло вже в спорт. Робимо раз, вперед, два, руки робимо, три, захват робимо, захват на колесо. Ага. Ні, цією рукою ми робимо захват. А, і теж з вітами там, ага. Три, і повернулося чотири. І раз, два, і три, сплечимо. Чотири, класно, і ще раз, два, і три, і чотири. Ось бачиш, вже не тільки поклон ти вмієш робити, на все вийшло. Так, дякую тобі. А як багато людей займається танцями на візках просто в своє задоволення? Ну, ти знаєш, ми всі займаємося в своє задоволення. Тепер ми робимо шине. Шине будь? Так. Ні, шине. А, шине. Покрутитися, повертаємося. Ми тримаємо точку, бачиш, тобто голова, вона залишається, тіло повертається, і коли вже не можу дивитися, Ого. Я переводжу свій погляд, я вже бачу себе, і повертаю висок. Повертаємося, голову залишаємо, погляд, перевели погляд і викрутилися. Залишаємо, перевели, викрутилися. Ага, ти потім одною рукою докручуєш, так? Да? Ага. Через 10 років, як я займаюся, я вже розумію, що це мені ручніше так. Розумієш? От. Круто. А ви думали, що танцювати на візках можна лише так? Знову помилялись. У нас скільки рухів сьогодні вийшло з тобою. Так, бачиш, як класно. Це завдяки твоїй майстерності. І тому позитиву, і такий мужчина. До речі, якщо я знайду крісло з відкидною спинкою, то можу стати чемпіоном з лімбо. You can do it! You can do it! Танго – це коли ми вже характер показуємо. Так? Віденський вальс – це краса, насолодження. Фокстрот – це дуже вже такі близькі відносини з жінкою та чоловіком. Але, знаєш, такі, дуже такі скритні, десь там внутрішнє. Самба – це знайомство. От ми з тобою можемо там поробити там бам, це все робиться. Такі кружочки різні там красиві такі рухи. А чача – це коли вже близькі. І знову ж таки, і є румба. Танець кохання. От, ми можемо спробувати румбу. Румбу, ну давай.
Клас. Так, ще. Давай. Мені сподобалось. А тепер суперпозиція. Суперпозиція. Да. Оцією рукою ти тягнешся до партнерши, потім до... Ні, отак руку. Начебто ти мене хочеш погладити. Ага. Це ж танець кохання, розумієш? Так. Раз. От. І в сторону. Оп. Я дуже втомився і нічого не навчився. Краще піду собі тихенько потанцюю, як я вмію. Цей танець називається «Щебет танго». Rendez-vous, rendez-vous, rendez-vous.